Ганна Гриснюк – голова управління благодійного фонду «Волонтери Поділля». Ще до створення організації ці волонтерки допомагали столичному Майдану. І, власне, благодійний фонд тому й заснували, що хотіли підсобити військовим. У фонді з 2014 року, з червня місяця, діяло три людини. Це було три дівчини – я, Аня, ще подруга моя і Христинка. Троє ми збирали допомогу для військових, купували речі військові, почали розбиратися у військовій тематиці. З часом все більше людей долучались до їхньої волонтерської організації. І тепер кожен, хто працює у фонді, знає, за що відповідає. З особливим теплом розповідають про акції, на яких збирають кошти для бійців. Серед найяскравіших – «Мені не холодно, солдатам на передовій холодно». Мені не холодно, солдатам на передовій холодно. Це було 30 січня, нас було десь 14 дівчат. Ми в літніх сукнях, в туфлях виходили на Проскурівську з великими плакатами, зі скриньками, з написами «Мені не холодно, солдатам на передовій холодно, подаруй солдатам тепло» і так і далі. Тоді це було 3,5 тисячі гривень, ми закупили теплі речі для військових. 2 роки існує в Хмельницькому і волонтерська організація «Патріоти України». Кажуть, роботи вистачає. 2 роки ми знаходимося вже в зоні АТО, чергуємо на швидких допомогах. Від нашого фонду швидка, яка вже майже 500 вивезла ранених за 2 роки. Зараз ми їздимо в зону АТО майже 2 рази в місяць. Алла Фарвещук, координатор армії СОС, добре пам'ятає, коли розпочалася її волонтерська діяльність. З березня 2014 року жінка офіційно стала волонтером. Спершу пані Алла допомагала військовим з харчуванням. Потім разом зі своїми однодумцями організували групу волонтерів, котрі плели маскувальні сітки. Згодом почали виготовляти так звані сухі борщі. Закупили ми 25 сушарок, використовуючи якісь донорські кошти, кошти свої, власні сушарки, сушарки, які нам просто люди надавали. Це були просто люди, які по квартирам нам привозили з сіл овочі. Спочатку ми збирали ці овочі, формували з них борщі, борщові кружки, супові кружки. А потім ми перейшли сюди з цими всіми борщами до мене в мою пікарню. Нині із впевненістю можна сказати, що з початком війни українські волонтери перейняли чимало функцій Міноборони та Міністерства соцзахисту. Нині без них важко уявити сучасну Україну. Дарина Денисенко, Михайло Габрух для інформаційного випуску.